Якщо хлопець подобається, але зустрічатися не пропонує, чи варто дівчині перші питати про взаємну симпатію? Скільки часу дівчині чекати на те, що хлопець відважиться запропонувати зустрічатись? Дякую. Я не є експертом в цій галузі. Я вважаю, що хлопці повинні брати ініціативу, так би мовити, брати бика за рога, підходити, розмовляти, спілкуватися, тому що в житті загалом тієї сміливості потрібно буде багато. Ну, погодьтеся, що сміливість відповідати за дружину, за сім'ю, за дітей, за виховання, за утримання. Це все вимагає багато сміливості. Тому питання в тому, щоб підійти познайомитися чи порозмовляти, це не тільки питання підійти познайомитися. Це питання того, як то наступне життя буде складатися загалом. Чи не треба буде його підштовхувати весь час до якихось наступних речей, які потрібні в сімейному житті, будуть весь час. Щось мені так здається, що як є певні дівчата, які розуміють, що не треба чекати довго, і можна підійти, можна якось натякнути. Накидатися, напевно, не потрібно, але я особисто не бачу нічого поганого в тому, що дівчина десь там спровокує якусь розмову, дасть якийсь натяк. Ну, тільки для дівчини натяк – це одне, а чи зрозуміє його хлопець – це щось інше. Але загалом не бачу нічого поганого в тому, щоб якось трошки прискорити ситуацію. Можливо, несміливий, можливо, боязкий. Ну, спробуйте. Ну, але пізніше все рівно йому потрібно буде якось там підтверджувати. Я знаю, що є багато в хлопців така проблема, що от дивиться на якусь там дівчину і думає, ні, вона занадто для мене. Гарна, класна, боюся. Дівчата, зрозумійте, що інколи хлопці можуть просто боятися. Хлопці, не бійтеся. Багато яких розмов, багато яких зустрічей, побачень закінчується першим побаченням. Просто люди розуміють, що зовнішньо людина подобається, а порозмовляти їй немає про що. Хоча зовнішньо, ну, подобається так, що капець-капець. Людина спить і бачить когось там. Ось. Але людина ж це не тільки зовнішність. Людина це ще її певні бачення, симпатії, антипатії, ну, тому пробуйте, не бійтеся. Я в цьому поганого нічого не бачу, але в суспільстві я знаю, що це якось погано сприймається.